Історія з щасливим фіналом. У Кам'янському врятували з вогню мати з немовлям. Полум'я охопила 5-поверховий житловий будинок на вулиці Подільській, що в південному районі міста. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло 9 квітня близько 8 ранку. Приборкувати стихію виїхали 11 людей особового складу і 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На місці рятувальники встановили, пожежа виникла у квартирі на 4-му поверсі. За годину пожежу ліквідували. Вогонь пошкодив меблі та домашні речі. Постраждалих госпіталізували до міської лікарні. Причину пожежі встановлюють правоохоронці.